авангардні всі такі. Раз, такі голосами. Та ламінірована, залактірована. І така голос. На лактиці. Ну, чуть-чуть потрібно, ну, до чорної. Через вот этими полосками, знаешь, ромбиками, вот так, одна через другу. Я сам делал эти полосы, да, и сам делал эти полосы. Вот так, вот так задумал, как это можно сделать, реально, я... Ще зверху на саморезі отпів. Я її зварив цю конструкцію, наприклад, саморезами з такими шляпками, чотиривугольними такими шляпками закручував, там де вона кріпиться. Так класно, вийшло смачно, ніж не покрасив уроцька, потім мені там перекрасив. І дай дорого стоїть, я сюди теж робив. Так, да, спишу.